Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 25 травня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був невдалим і курс продовжив зниження. Позавчора зниження почала азіатська сесія, потужне зниження було в європейській сесії. Американська та азіатська уповільнили це зниження. На сьогодні я прогнозую продовження цього зниження. Чому? Дивимось на денний графік. Вчора була пробита дуже потужна лінія підтримки, яку тримали доволі довго. І за даними індикаторів CCI, стандартного і другого, курс біткоїну мав би йти далі. Але вчорашній зрив курсу вниз, на мій погляд, психологічно покупці не втримали ту лінію. І, можливо, формується якась така зона зниження, в якій курс зараз йде по центру. І може піти зараз ще нижче, до відміток 25. Технічний індикатор налаштований чітко на зниження, ковзані середні налаштовані на дуже потужно продаж. У відсотковому відношенні 12 людей продають біткоін, один тільки дивиться і двоє тільки купують. Осцилятори на продаж налаштовані і так само сумарний індикатор також на продаж. Тому це ще одна причина, чому я гадаю, що буде зниження. Не можна йти напроти такого потужного тренду. Тут цікавіше, що діється між альткоїнами і біткоїнами. Почалась між синьою і червоною лінією зростати відстань. І ми побачили від цього індикатору цю червону кнопку риск для біткоїну. Тобто купувати біткоін цей індикатор не радить зараз. Можливо, в цій ситуації інвестори та трейдери на фоні падіння біткоїна, зниження його курсу, наприклад, до 25, почнуть активніше звертати увагу на альткоїни. Може розпочатись якийсь активний альткоін-сезон. А ми завтра перевіримо моє припущення. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Чекаємо на наш контрнаступ. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!